Добрий день, ми з України, і сьогодні ми подивимося на доволі новеньку, свіженьку гру Untamed Tactics. Це є тактична RPG, побудована на основі настільної гри з такою ж самою назвою. Тут ми будемо керувати гуртом героїв, які мандрують в своєму світі, знищуючи ворогів і просуваються по сюжету. На жаль, динамічно перекласти вам сюжет я не можу. Тому вибачайте. Тут наразі є тільки два варіанти мови. Англійська або два варіанти китайської. Берем Play Campaign Character. Ми можемо вибрати, ну, 5 персонажів в загальному наразі є, але нам доступні тільки 3. Для того, щоб відкрити 2 інших, я так підозрюю, що треба або пройти гру раз, або дійти до певного моменту гри. От, 3. Але тут такий прикол. Крім того, що їх 3, в них в кожного є свій підклас. Він буде або алхіміком, або доктором. Тобто алхіміком, я так розумію, він буде закидувати ворогів всякими хімікатами. А доктором він буде нас лікувати. Берем доктора, лікувалка завжди згодиться. Тут є або злодій, або асасин. Давайте асасина. Я пробував злодія, я щось не зовсім роздуплився, як він правильно має бути, але спробуємо його. І тут в нас є або стрілець, біологіст, дослідник, або солдат. Берем солдата, треба, щоб хтось танкував. Погнали. Посилання на гру я залишу в описі цього відео, теж кому цікаво, щоб вам було зручно подивитися. Шторм кудись там прибив корабель. I would later learn how wrong I was, as this was only the beginning of an unimaginable journey. When I opened my eyes, I realized I had not yet made it to the afterlife, and woke up on a mysterious shore. Dazed, I stared into the dense jungles of what could only be Stranglevine Ridge. I leapt up and started searching for my allies. Так, Мортимер, даров, hello, починаємо бійку. Знайдіть свого дружбана, це я вже в курсі. Ось наші абілки, ми маємо кілька штук. По-перше, ми можемо штовхнути суперника, далі ми можемо стрельнути в нього, ми можемо себе відлікувати, а це дуже цікава штука, ми можемо з ним порозмовляти. Бафнути себе, коротше, і з ним порозмовляти. Гаразд, ми йдемо сюди. Єй! Звільнили нашого ящура, так? Це ящерка ж якась. Кроль, ящерка і лисиця. І, ну, шмальнути ми не можемо. До речі, бачите, як цікаво ми можемо стріляти. Ми не по радіусу стріляємо, ми стріляємо навхрест і по діагоналі. Ну, що тут дивуватися, гра побудована на столці. А на стільній грі. Об'єкт. Я вже повзаємодіяв з об'єктом. Хай ходить цей от чувак. Так. Він, по-моєму, не може атакувати. Але він може бустити своїх. Ну, у нас всі поки живі-здорові, на щастя. Так, ти ходи сюди. І бабахай туди. Бум. Мінус 17. Окей. А цей трошки біситься, коли ти по ньому стріляєш і б'є по всіх довкола. А нам по барабану. Так, давай. Abilities gain status effect. The number бла-бла-бла. Ми отримали бусти. А, якби він стояв поруч з нами, ми б могли з ним потрендіти чи що? Ладно, тут таке. Так, ми можемо Poisoner. Ні, підійди ближче і от. Рута. Ого, хо-хо, непогано навалило. World Large Location. Це є Instant Move to the Target Locator. А ну. А пошкодження будуть, ні? Будуть. Все, він мав би коні двинути. Єее, Вікторі, класний чувак. Я грав за злодія, набагато гірше було. Континент, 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 континент. Вибачайте, перекладати нереально.
дуже багато тексту. Ще якщо би це просто білки якось перекласти, ще ладно, а читати текст, то не моє, сорі. My English is very bad. Так, тут ми бачимо карту, якою ми будемо зараз просуватися і виконувати завдання. Character event, ми вибираємо, що ми тут, напевне, будемо робити. А, ні, ми там нічого не вибираємо. Тут щось було, але я щось не заюзав. Печально. І рухаємося так від карти. Так, тут карти такі невеличкі. І на них ми маємо виконати певні завдання, подолати ворогів, і тоді ми будемо просуватися далі. Там я ще якось натрапляв, коли пробував гру, на локації, де є союзники. Ось, тут це локація з союзником. І на локації, де немає боїв. До речі, дивно. Так, лікувалка. Лікуй. Бам. Їм оці от абілки можна міняти. Вони коли піднімають рівень досвіду, вивчають нові абілки, і можна одну абілку, яку не використовуєш, викинути, а взяти їм іншу. Дуже-дуже прикольно. Так, хід закінчуємо. Ходи сюди і штовхни його. А, не скинуло. Я думав, його скине. Бамц. Все, у нас не вистачає, щоб сюди заюзати, але ми можемо полікуватися. Ага, оце треба заповнити, щоб поспілкуватися. Все. Я не розумів просто, що воно таке, але бачите, вже потрохи зрозумів. Так, є кровотеча і ось це давай. Ну все, йому гайки. Ой, який там здоровий дядько. Так, треба цих позвільняти, вони будуть допомагати нашим воїнам. Так, ти себе полікуй, чи ти не можеш? А він сам себе не може лікувати. Печалька. Так, раз, відпускай їх. Давайте до бою, пацан. Да, вони, до речі, вручну фігово б'ють. Але коли наш воїн заюзує цю от штуку, яка бустить, то досить непогано навалюють. На, бачите, де плюс 3 до атаки. І досить... А, ось, можемо поговорити з ним. І запропонувати три варіанта, які дадуть... Ось тут, наприклад, дає психічна шкода, deal alienation, інша якась шкода і масивна ментальна шкода. Давайте ось таку от шкоду. Бум. Слабенько. Так, ти давай сюди і б'ємо по цьому от. Ой, гарно. Ну, вона завжди відступає. Так, кінець. Оп, навалі. Тинк. А, no damage. Печалько. Ну, але була корисна панда, тому що відволікла на себе увагу трошки. Так, цього ми не можемо ще звільнити, нічого. Так, давай, залп. Слабо. А лікувати можемо тільки себе. Шкода. Так, давай сюди. Бумц. Все, мав би з кровотечею прилягти цей от леопардиця. Так, скриня, да, з ворогів падають скрині, які ми можемо підбирати і отримувати різні бонуси. Так, опс. Ауч! Та, тут є пастки, в які можна впасти. Треба бути обережним ким з тим. Так. Пробустити first aid, push. ADD to based healing to target. Rush. Transformation, push, invocation, rush, first aid, це оця от штука. Ну, дві, based healing to target. Давайте... Trans, invocation, yes.
Шмаляй. 6. Слабенько. Бустанемся, наступний хід йому навалимо, як має бути. Давай. Опс. Добре. Опс. Клас. І тепер отак оце. Деморалізувати. Так. Hellwing decrease damage. Move by 2 and speed by 20. Атака. Забирає один хід. 10 швидкості, а тут дає на 2 ходи 20 швидкості, напевно. Давай оце. Прикольно це промальовано, все доволі приємна графіка. Слабенько. Так, біжи туди, треба ще одного пандиня одне звільнити. Трошки дивно, що я не можу себе відхиляти. Це якось, ну, тупо чи що? Можу вколоти всіх інших, а сам боюся голок. Так, давай, травим його. До речі, слабо б'є чомусь. А отрута надто мало пошкоджень наносить. І він не отримує деменджу. Його резист тримає його на плаву. Окей, ти ходи сюди. Бам. А, не можу. Гаразд. Ух, непогано. Так, трошки золота. Нічого, теж треба. Давай сюди. Забирай якісь атрибути всі. Ні, ми просто атакуємо. Давай, давай, давай. Бимц, скільки там? 6, слабенько. Так, давай, Пандаріан, атакуй. Та, тут якщо герой, ну, впаде, то не страшно. Блін, треба було... Ай-яй-яй! Там... Там не видно, що там цей... Яма з голками. Давай! Блін, хух, є! Вікторі! Все. Ми ще чомусь з ним говоримо після смерті. Окей, досвід отримали. От, і тепер можемо прокачатися. Alchemic Rush, after casting a potion ability, heal yourself for smell. О, це оберемо. Humili ability have one push, хай буде. After you hit an enemy, there is got away, the chance to stun enemy. О, можна буде оглушити ворога. Во. Є. Так, йдемо сюди. А, тут вже буде варіативність. Ми, напевно, будемо мати варіант відповіді. Що знак? Питання. Ні, ніфіга. Так, тут якісь жабенята. Так, ну давай сюди. Валяха, то медик. Я думав, це він. А, так, я звідси зможу шмальнути. Ух, половину хп зняв. Воно отрутою плюнулося у відповідь. Ну, буває. Так, сюди. Ого, 128. Во. Круто, воно тепер відкидає його на один хід назад. Це ще підкріплення прийде, що? Чи це ми можемо... А, ми мусимо пройти просто через карту. Можемо їх не перебивати, так розумію. Просто дійти туди, і ми будемо вважатися, що все файно.
Ауч. Йдемо сюди. Є. Тут, бачите, ще проблема. Коли тебе штовхають, а позад тебе стоїть якийсь предмет, ти втрачаєш здоров'я. Давай, бум. Добре. Хай буде так от. Себе забустим і того забустим. Ящеро. Ящеро нашого. От якби тут був предмет, ми його штовхнули, то він би зазнав пошкодження. Так, давай. Є. Добре, добре, добре. А це дозволить нам переміститися сюди? Шикардос. І що це буде? Ага. І якщо підірвати, воно завдасть удару по радіусу. Прикольно. Ауч. Упс, наша ящерка трішки відгрібає. Добре. Відходь, відходь, відходь. Лікуй. Оп. Ось цьому це от. Допінг. Прекрасно. Тепер поговорити, певно. Зоти. Ми можемо говорити, бачите, з усіма. Застанете на два ходи. Кровотеча. Приспимо його на два ходи. Клас. І певно відійдемо подалі. Так. Давай. Бумц, мінус. Опа-па. Так. Sharp your melee abilities deal 3 additional base physical damage. Типу, близький бій завдає додатково 3 пошкодження. А це є your melee abilities deal ті психічні пошкодження. А це... ні. А вони однакові, ні? Close. Sharp. Your melee abilities. Sharp. Shooting. Це мало би бути стрільба, ніби, ні? Ну, подивимося. Так, юзаємо цю штуку. Всіх прокачали. Так. Опа-па, ще раз. When you damage an enemy, inflict one blood. Ага, це відкидає на один хіт. Ясно, понятно. When you damage an enemy, inflict one blood. Він не damage. When you damage... Reaper 3. Може нам продати? Ні, то нащо продавати, якщо можна краще прокачати. І най воно собі буде. Так, давай сюди. І удар по цьому от. Це теж треба знищити, бо воно так нормально допомагає ворогам. О! Ця відходить, а цей шмаляє туди і все зашибісь. Нащо б вони сюди зараз підходили до неї. О, чудово. Туди, туди, туди. Так, давай туди. 44, гарно. Так, самолікування наше все. І добиваємо цього розмовою. Давай отак от. Ба-ба.
жаби. Блін, слабенько. Воно не завдає пошкодження, напевне, зменшує можливість критичних ударів. Во, клас. Ти, братан, відходь. Десь сюди аж. А, воно нас всіх дістане. Печально. Значить, ми можемо підійти і поки що отак от просто хоп. 61, ого, удар. По-своєму завдало гарного удару теж, добре. Ой-ой-ой-ой, ящерка на межі. Ауч. Програли. Ну ладно. Отака от гра. Не знаю, подобається чи ні, пишіть в коментарях. Наразі дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Переходьте у Discord та телеграм-канал, посилання на які є в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!